Peggy 16. Його душа сяє невинністю, його любов очищає серця людей. Що може бути страшнішим за це? У цьому спорожнілому місці повинна пролитися кров. Кров твоїх побратимів, які служить древу Ерд. Вони ніколи не були праведниками. Просто так сталося, що вони програли війну. Невже ти довірила владу тому, хто позбавлений світла? А я думаю, тобі теж не терпиться дізнатися. Що ти думав Мікела Саблаги? На тих, хто позбавлений золотої благодаті, чекає смерть в обіймах полум'я Месмера. Іди ж! Торкнись усохлої руки і вирушай в країну тіней. Я буду поблизу. І, можливо, ми ще зустрінемось. Elden Ring Shadow of the Erdtree. Реліз доповнення 21 червня. Якщо тобі подобається українська озвучка, підтримай нас на Patreon, Buy Me Coffee або ставай спонсором в YouTube, або долучайся до Монобанки і Криптогаманця. Кайфової тобі гри!